Ми повертаємося, друзі. Це вікенд на 12-му каналі, шоу вихідного дня. І в мене в студії вже є мої другі гості. Це два ведучі Роман Мартін і Роман Скуленець, які нещодавно започаткували у Луцьку власну івент-агенцію. Доброго ранку. Доброго ранку. Хлопці, як так? Ну, напевно, розпочнемо з поняття івент-агенція. Можливо, не кожному воно відомо, що це таке. Ну, все достатньо просто. Насправді, все описано в цих двох словах. Івент-агенція. Агенція, яка займається проведенням заходів, свят, але... Ну, з надаванням більше можливостей обширного формату, тобто не тільки проведення і організації, а й надання там додаткових послуг, типу таких як гурти, ведучі, виступи будь-яких артистів, зірок і тому подібне. От саме тому і агенція. Власне, ваша агенція, які послуги буде надавати, чи вже надає, я не знаю. Ну, ми зараз над цим працюємо, максимально хочемо масштабно провернути от свою цю тему. Ну, на даний момент ми працюємо по стандарту. Це надання послуг в ролі ведучого, ну і, звісно, музичного супроводу. Ну, якщо бажають замовники, клієнти вже щось побачити більше, наприклад, якихось артистів чи виступів із різних гуртів команд, без проблем в цьому посприяють. Ага, тобто ви теж влаштовуєте якісь таку співпрацю, ну, власне, так, як можна... посередники працюєте, так? Ні, що Оля, в тебе коли день народження? В мене? Да. Це секрет. 2 березня. 2 березня? Круто. Ти вже знайшла собі ведучих на день народження? Ми тут. Тут реклама. Добре, як так сталося, що от вирішили започаткувати власну справу? А все досить просто. Ми з Ромою, наприклад, працювали дуже довгий час порізня. В нього була своя робота, в мене була своя робота, ми працювали в нічних закладах. І якщо говорити відверто, то надоїло. Хотілося от вже щось почати своє робити. І от насправді, так. Ідея виникла вже досить таки давно, ще, мабуть, з того часу, коли ми почали більше спілкуватися в робочих моментах. Да. І, а чому б не створити щось своє? І ми вагались, думаємо. Як довго ми вагались? Якщо не ми. Ну, ми не вагалися, скоріш цього, ми дуже довго собиралися. Такі, нас дуже довго треба було піднімати, як то кажуть. Але якось все так пройшло швидко, і ми з Ромою почали якось спілкуватися більше. Якось попробували щось вести разом, навіть в тому самому нічному клубі, і якось поняли, що вроді би якийсь є коннект, і давай щось попробуємо своє. До речі, хто чим займався до цього? Я працював в нічному клубі MC, і, ну, як паралельно ведучий, на дискотеках. А другий Рома? Я навчався. В той момент, коли Рома працював в нічних закладах, ну... Спасибо, я такий старий. Ні. Я займаюся також проведенням організації різних заходів. Ну, в нас сімейний бізнес є підряд, типу, тато, заслужений артист естради мистецтв України і певний період часу. Бував в гостях теж. Бував у гостях? Так. Думаю, що тут сидіти приємно. Так, тому ось так. Добре, ну, як, власне, ви вже зараз працюєте, так? Так. Чи багато є охочих от запросити хлопців на свято і... Звертається дуже багато, насправді, людей, питають, цікавляться, знаєте, але, ну, сказати прям, що колосально, там, такі велика кількість людей, які звертаються, ну, це не може, я, мабуть, збрешу, якщо це зараз скажу. Це риторичне питання, тому що, знаєте, все залежить від самої людини, самого замовника, що він хоче. Ми, хлопці, молоді, ми хлопці амбіційні, да? Ми стикаємося з такими проблемами, наприклад, коли в залі присутні старші люди, дуже важко завоювати цей авторитет, типу, довіритись, тому що людина думає, ну, прийшов пацан, да, грубо кажучи, і тобі щось говорить, що мені робити, ну, вибачте, будь ласка, якби мені прийшов школьник і розказував, як, ну, як там на уроці потрібно сидіти, я б теж дивився без косу, отак. Ну, тобто, це, більшості це певна... молода аудиторія, правильно, ну, замовники? На даний момент, так. Ми націлені на молоду аудиторію. Але будуть відмови от старшим людям? Чи не будуть? Чи якось ви будете? Нам навпаки приємно працювати з такими людьми, тому що я більше скажу, що старші люди, мабуть, краще, не побоюсь цього слова, краще вміють відпочивати, ніж молоді. Я навіть думаю, що старші люди, вони якось більш адекватніше відносяться до новізни, бо молодих людей чимось здивувати зараз цим інстаграмним поколінням, знаєш, таким, ну, дуже важко. А старші, вони так дивляться, щось новеньке, знаєте, не прийшла тамада з такою чолкою, знаєте, як нав'яз від під'їзду там. І там така з таким мікрофоном, знаєте, як тенісний шар, там такий, як Якубовича. Там. Да. І, ну, я думаю, це цікаво людям, щось новеньке побачити і, як то кажуть,
ми стараємося вдихнути новий погляд. Але от кожен свій сценарій ви, ну, підганяєте під кожну ситуацію, чи це є якісь сталі вже тексти? Ну, я думаю, це таке, що... палка двох кінців, навіть це можна назвати. Ну дивись, в будь-якому випадку, да, в ведучих є свої заготовочки, свої фішечки, але, ну, в більшості це, ну, імпровізація, якби, заходу. Ну, до уваги візьмемо весілля, 5 годин роботи, це повна імпровізація, тому що ти зустрічаєшся тільки з молодятами, з дорученими, ну, або з батьками. Ти знаєш, які 4-6 чоловік максимум, а да, приходить в зал чоловік 100. Хто вони, що вони, ти не знаєш ніякої інформації. Ти вже мусиш от під по ходу проведення, да, ти вже знайомишся, да, розкачуєш. Для всіх бути хорошеньким. От ти знаєш, для мене то завжди було, напевно, секретом, як Тамада, знаєш, всіх на весіллі поіменно. Як він це робить? Тут часто таке буває. Чесно кажучи, я не знаю, в мене з іменами туго буває, щоб запам'ятати. Я коли спілкуюся з людиною, я її пам'ятаю. Правда, Свят? Те, те. Ні, а, ні, ти помню, вже Оля. Забув, як мені звати. Я запам'ятала. Я скажу, от є, ну, колега Адіс Мамо, він входить, він з Росії, входить в топ-15 мозку ведучих. От і в нього фішка, він може запам'ятати за мінімальний період часу біля 100 імен. Круто. Цікаво, це, ну, це дар такий, я не свише, знаю. Чи він просто мені кажуть, що це просто досвід? Мені кажеться, що це наушник. Як у мене. Дивіться, в нас є декілька фотографій ваших. Класно, потім нам скинути, хорошо? Добре. А де ви, кстати, їх брали? Поміняємося. Це секрет великий. Так, це ми трошки дурачимося. Ми журналісти вміємо. Так, це ви вдвох. Я бачу, що от навіть в одязі ви якось так стараєтесь влитися в атмосферу, напевно. Ну, як би влитися в атмосферу, просто хочеться показати навіть... А ви не питаєте, в якому там стилі весілля напередодні, щоб потім бути... Це, звичайно, да? ж таки, але, ну, під, кожен, під кожне весілля не також не підстроївся, да. Головне виглядати краще, як наречений, знаєш? Як? Краще, як наречений, головне виглядати. Щоб наречено, таке трошки краєм ока на тебе подивлялося. Я зрозуміла. Що нового взагалі ви започаткували? Можливо, якісь фішки у вас є в вашій власній агенції? Оленька, навіть якщо є, ми не будемо їх розкривати тут на студії. Окремо ми можемо поспілкуватись 2 березня, можеш побачити на собі. Фішки, ні. Все, що я зрозуміла, то ви вмієте гарно рекламувати себе. Ні, другий раз за ефір. Не в коєм случаї. Івент-агенція Emotion взагалі не вміє себе рекламувати. Ні, насправді фішки є. Фішки є, і навіть от наш третій наш колега, можна навіть представити, що він сидить разом з нами, бо якби він похожий от на молодого чоловіка. Ви вже другий чоловік. Ми щойно його бачимо. І, ну, наприклад, от я люблю з ним працювати, от я не знаю, як Рома, він живе з ним стільки часу. А, з Ромою ти не любиш працювати. Ні, ну це само собою. Але я його люблю як професіонала своєї справи, я знаю, що він як чоловік-оркестр, і от навіть завдяки йому в нас з'явилася одна фішка, це живий його виступ гри на гітарі. Ми підготуємося і, наприклад, відкрию маленький такий от секретик наш. Нам гості скидують інформацію, наприклад, про своїх друзів, гостей, які будуть, там короткий опис, буквально, можливо, якась ситуація з ними сталася десь. І ми під цей опис ми складаємо маленький вірш. І вже його вживу під гітару, під музичку, ми його оспівуємо з Ромою, а Владик нас в цей час грає. І ми даруємо цей, так сказати, так мовити, цей вірш всім гостям, цим емоціям, і вони такі, ум. Зараз буде якась пісня, всі готуються щось почути, знаєте, якийсь виступ, може, там щось зараз хтось прийде, щось буде співати. Насправді це така, можна сказати, імпровізована пісня про гостей, які зібралися на цьому святі. Круто. Це фішка, дійсно. Я б хотіла ще трошечки. Я б хотіла ще трошечки повернутися, власне, до створення. От що було найважчим? Найважче? Згуртуватись, я так вже зрозуміла, було легко. Насправді, от, навпаки, нам згуртуватися було дуже тяжко. Оце, от, напевно, саме тяжче. Я не знаю, чи Рома зі мною погодиться, але от я скажу. Ні, я свою. Погоджуюсь, тому що, ну, кожен займається своєю справою, і, знаєш, і 100% віддаватися зараз от цій справі, ну, це ризик, як би мовити. Чи плюс, насправді, тому коли що... ми працювали, от, наприклад, там, от, по
по різних закладах, наприклад, там в нічному клубі, там чи він, чи я, наприклад, там приходиш зранку, спиш до обіда, потім ще просинаєшся, там тебе вроді би якісь ще справи в тебе є там свої, а треба займатися цим, і це досить було багато часу, і такий став вибір, що треба щось вибирати. Важко влитись просто в цю. Не то, що важко влитися, а просто абстрагуватися дуже важко від того, що ти робив вночі, і то, що тобі треба зараз, як то кажуть, включити голову і працювати днем. Ну, зараз вам це вже вдалося? Так. Власне, отримуєте ви замовлення. Що найважче в проведенні самого свята? Найважче в проведенні самого свята? Ну, я думаю, що адаптуватися до... До людей. До гостей, так. Да. Да. Ну, це якби своєрідна психологія, вернемось до цього ще раз, тому що ну, ти не знаєш, які люди. Є бувають такі моменти, що ти тільки приходиш в зал, ну, по першому погляду бачиш, люди реально класні, круті, вони вже там веселяться, вже двіжують, вже просто круто. Коли ти після другого заходиш, виходиш, то якраз добре. Ну, це... Я знаю. Спустили себе, так? А, да, ну, а бувають такі моменти, знаєш, що от приходиш, проводиш ти все, а люди дивляться на тебе, як на музей. Особливо, коли, знаєте, це вичікуєш, що це от, ці пару хвилин, вже знаєш, що вже зараз треба вриватися, треба починати. Ми там зарядилися, там все, камон, там п'ятюшки, буцики там друг другу віддали. Все, поїхали, поїхали, заряжені, гей, добрий день. А там просто такий зал, так? А там ребята стоять, а там шуди такий, знаєте, такий сверчок. Перекути поле, таке покрутилось. З Ромою, знаєте, такі весільчики самі для себе. У нас, до речі, є ще одне відео. Зараз режисери, можливо, мені допоможуть. Ми повертаємося, це вікенд на 12-му каналі, шоу вихідного дня. У мене прекрасні гості в студії. Два Романи. Так, продовжуємо розмову. Так, до речі, в кінці потім сфотографуємося. Так. Що найбільше взагалі подобається? Що приносить найбільший кайф, якщо так можна сказати? Дарувати емоцію. От своєрідну, таку нашу сердечну емоцію. Дуже круто, коли по завершенні свята люди підходять і от, дякують. Ну, круто. Це круто. Це може. Ще крутіше, коли от ти от все-таки відчуваєш, коли ти все-таки відпрацював круто, коли ти сподобався гостям. Мені здається, це коли тобі там пишуть через день-два, там, тиждень, кажуть, блін, чувак, це було круто, ми хочемо навіть коли, ще тебе там навіть бачити. Навіть коли ти не сподобався гостям, вони підходять, це було круто, це неприємно. Це вже повага називається. Ти сам вживаєш, що як така вечірка не вдалась, я тобі кажу, ну ти молодець. Сверчок приходить, дякую. А от, власне, поговоримо про те, скільки у вас в команді є. Ну, на даний момент у нас в команді три людини. Троє людей, і в нас ще є колега, яка нам допомагає в плані розвитку інтернет-сторінок, в общем, SMM. Світлана Старинчук. Да. Привіт, Світа. Привіт. Передали привіт. Я передам привіт мамі. Так же буде. Ой, батькам, мама, тата, вам також привіт. І от ще на завершення цікаво, чи бували вже якісь такі дуже екстравагантні замовлення якісь? Екстравагантні замовлення? Ну, дивлячись, що вважати екстравагантним. Якщо тебе там замовляють в якості стриптизера, то зрозуміло. Ну, ми, звісно, було, хоча дзвонили. Да, ми, звісно, залишаємося. Ні, насправді... Да, ми спеціально з Ромою навіть в зал записалися, щоб виїжджати на такі мероприятия. Ну, а нас...
А я думала, ви там теж заробляєте, розвити тут. Ну, поки ні. Взагалі. Да, ми в планах. Це в майбутньому. Да. Це в майбутньому. Насправді, кожне замовлення, воно по-своєму екстравагантне, бо кожен з, якщо говорити про весілля, кожен з молодят, вони хочуть бачити щось по-своєму, і ми бачимо це по-своєму, і для нас це вже якось екстравагантно. І те саме можу сказати, от зараз ми відходимо від цих традицій, звичаїв, тобто в більшості зараз люди роблять вечірки. Ну, традиційні весілля, ну і це нам в плюс. Нам подобається такого формату заходу, тому що можна це розвивати в будь-яку сторону, як ти бажаєш. От ще, власне, хотіла запитати за майбутні ваші плани, зачепили трошечки цю тему. Як надалі? Довго плануєте в такій компанії, чи будете ще людей скликати? Ну, звісно, не хочеться. Дружини понароджуються. Не хочеться, щоб ця брігантіна потонула через місяць, але хочеться, щоб, як кажуть... Ну, не будемо забігати наперед, але... Звичайно, хочеться, щоб наш продукт тримався дуже довго на ринку, і хочемо розвивати його і дарувати людям радість. Ми вам теж цього бажаємо. Дуже-дуже. Хай вас все вдається, а поки ваші там традиційні... Буцика. Як це називається? Буцик. Робіть буцики.